Росія у вогні, в Москві горить завод, що випускав кузови для ракетних комплексів. У Владивостоці горять будинки, в Карачаєво, Черкесії – ресторан. І взагалі, прямо зараз ми все вам розкажемо, а головне – покажемо неймовірні кадри всього, що загорілось на Росії. Приємного перегляду, нагадую, що ви на Фабриці новин. З вами я, Анастасія Федор. Починаємо. Здається, Москва може прощатися зі своїм заводом із виробництва спецавтомобілів. Увечері в столиці почалася масштабна пожежа на заводі спеціалізованих автомобілів. Відповідні відео облікували у мережі. Очевидці розповідають про потужні вибухи прямо всередині заводу. Російські пропагандистські ЗМІ пишуть, що рятувальники присвоїли загорянню підвищений номер складності. Третій номер отримала площа загоряння в 2000 квадратних метрів. Про це повідомили в оперативних службах РФ. Вогонь інтенсивно поширюється територією складу. Сталося навіть часткове обвалення даху. Очевидці повідомляють про звуки вибухів, які доносяться прямо з території заводу. Підприємство, в якому сталася пожежа, є одним із найбільших виробників причепів у Європі. Також у вогні опинилися склади з палетами, покришками і картоном. Московський завод спеціалізованих автомобілів – один із найбільших виробників військової техніки в Росії. Тож горить він не просто так. Друзі, пишіть в коментарях, як на вашу думку. Партизанська робота, робота ДРГ чи, можливо, співпадіння? Двоє дітей 4 та 9 років загинули внаслідок пожежі на вулиці Бібліотечній у центрі Москви. Їхнього батька госпіталізували у тяжкому стані. Там горить квартира на 10-му поверсі. Очевидці розповідають, що двоє дітей просили про допомогу з вікна, але цього вчасно так і не сталося. Діти померли дорогою до лікарні. Потужна пожежа спалахнула в районі Дельпреса у Владивостоці. Тут горить недобудований будинок. Пожежу гасять на об'єкті ЖК «Атлантик Сіті», що ще перебуває на стадії побудови. Там горять і самі будівлі, і будматеріали на парковці. Російські джерела повідомляють, що на лісах могли бути робітники саме в той момент, коли почалась пожежа. До речі, причина загоряння досі невідома. Величезні клуби диму видно з різних точок міста. Чути сирени пожежників, які їдуть у бік ЖК. Невідомий підпал обладнання вежі мобільного зв'язку стався в Дагестані. За інформацією російського телеграм-каналу ШОТ, вчора близько 7 ранку жителі Буйнакська почали масово дзвонити оперативникам і повідомляти про пожежу на околиці міста. Після обстеження місця події з'ясувалося, що невідомий зламав металеву будку, в якій знаходилося стільникове обладнання, і підпалив її. Ну, тут вже точно не випадковість. Ресторан горить на території адміністративного ділового центру «Лунна Поляна» в Карачаєво-Черкесії. Горить не менш захоплююче і яскраво. Попередню площа пожежі становить 2000 квадратних метрів. Російські ЗМІ нібито повідомляють, що приміщення закладу харчування було неробочим. Що стало причиною займання, теж незрозуміло. Тільки вчора вогнем накрило набережні Челни. Там горіли торгові павільйони. Усі телеграм-канали вибухнули новиною про пожежу. Кадри вражаючі. Вогонь розповсюджувався з кожною хвилиною, але пожежники не могли його приборкати. У висновку площа загоряння сягнула майже 8 тисяч квадратних метрів. І це не перший ринок, що захоплює подих своєю червоною загравою. Днями так само горіли ринки в Ростові і Москві. Та й взагалі, в РФ жодного дня без масштабної пожежі. З початку повномасштабної війни на ворожій території часто як не пожежі, то надзвичайні ситуації. Наприкінці листопада горів Челябинський тракторний завод. У тому ж місяці в Ростовській області палав інженерний центр російського заводу «Атоммаш». Раніше в Ярославі спалахнув завод з виробництва та переробки паперу, а в Московській області спалахнув завод компанії, що займається виробництвом лічильників газу. Також пожежа була на складі полімерної плівки у Ростові-на-Дону. Коротше, горить яскраво і майже щодня. Друзі, ми, як завжди, вам все розповідаємо і, звісно, показуємо найцікавіше. З нами ви ніколи нічого не пропустите, тому підписуйтесь на Фабрику новин, ставте вподобайки цьому відео і не забувайте залишати коментарі. До зустрічі!